Монетизацію субсидій, яку запровадили з 2019 року, проводять двома моделями. Перша – субсидійні кошти перераховують на рахунки Ощадбанку, наприклад, 1000 гривень, де вони зберігаються. Далі вони розподіляються на рахунки підприємства. Така модель застосовується до тих, хто оформив субсидію вже в цього року. Наше підприємство надає в Ощадбанк реальне споживання даним абонентам газу, і він його використав, наприклад, на 800 гривень. І таким чином Ощадбанк на наш рахунок перераховує 800 гривень, ось цих 200 гривень лишається в абонента на рахунку. За словами Андрія Левицького, заощаджені субсидії кошти можна буде отримати раз на рік в кінці опалювального сезону. Зняти їх з рахунку неможливо. Інша модель діє для субсидіантів попередніх років. Їм видають кошти на руки. З лютого місяця всі ці субсидіанти вже за лютий місяць в березні повинні будуть оплатити повністю в свою платіжку живими коштами. Вже немає обов'язкової плати. Раніше була обов'язкова плата, він платив тільки свою обов'язкову плату. Субсидія проводилась десь там віртуально. Зараз абоненту дали кошти на руки, і він має обов'язкову плату приплюсувати до тих коштів, що йому дали, і оплатити повністю весь рахунок. В разі заборгованості по сплаті рахунків понад місяць субсидію на наступний рік не надаватимуть та від'єднають від газопостачання. За словами Андрія Левицького, заборгованість субсидіантів на сьогоднішній день складає 340 мільйонів гривень. Ми хочемо донести до абонентів, щоб вони в оці кошти, які їм приходять від Ощадбанку, з пенсійного фонду, це ніяка недоплата, щоб вони їх зберігали і оплачували за комунальні послуги, щоб у них не виникало певної цієї заборгованості. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.